Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. В следующие 2 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. И в этом блоке говорим с народным депутатом Украины 8-го созыва, а также штатным советником премьер-министра Украины Олексієм Гончарука по вопросам внешней политики Светланой Залищук. Светлана, витаю вас. Добрый вечер. Доброго вечера. Давайте начнем нашу беседу со следующего информационного сообщения. В течение 2 дней парламент рассмотрел всего 216 правок в процессе рассмотрения внедрения рынка земли. Перед началом сегодняшнего заседания премьер-министр Олексій Гончарук попытался смотивировать народных депутатов на плодотворную работу. Давайте его послушаем. Україна посилає всьому світу сигнал, що ми готові працювати за цивілізованими правилами, що ми не готові як держава забороняти людям розпоряджатися своєю власністю. Звичайно, про дизайн, деталі можна дискутувати, ви це прекрасно робите. Ми з захопленням спостерігаємо за тим, як розвивається дискусія в парламенті. Але я хочу вам донести один простий меседж. Поки ми скоординовані, поки ми єдині, у нас все вийде. Ваше рішення по закону про ринок землі – це не лише про ринок землі. Це взагалі про засади економічного зростання нашої країни. Є дуже багато факторів, які на це зав'язані. Тому це стратегічне, дуже важливе рішення, яке має ухвалити парламент. Сил вам, мудрості, ми поряд. Ну а вот глава фракции «Слуга народа» Давид Арахамия, комментируя темпы рассмотрения правок, предположил, что проголосовать в итоге за законопроект смогут аж в апреле месяце. Давайте его послушаем. Це просто затягування процесу. Хочуть вони штучно затягувати процес на декілька місяців. Окей, будемо так іти і рухатись таким чином. Я думаю, що в квітні. Десь так. Ми ж вчора вимірювали, яка швидкість проходження правок. Сьогодні вона не пришвидшується. Тоді з такою швидкістю будемо рухатись. То це трапиться у квітні. Десь 16-17 квітня. Я вам пропоную на місяць йти у відпустку, бо немає ніяких новин з Ради. Ось так буде нудно. Народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Александр Качура с нами сейчас на прямой связи. Александр, витаю вас. Витаю. Александр, а как вы считаете, до каких пор будут рассматриваться все правки, их там более 4000, когда уже Рада будет голосовать за открытие рынка земли? Насколько это может затянуться? Ну, смотрите, с точки зрения математики, да, я посчитал, что это может голосование по всем правкам, это однозначно просто обычный поправочный спам, потому что я посмотрел сегодня правки, которые подавали коллеги, например, от оппозиционной платформы «За жизнь», Нимченко и Шухрич. Они подали правки, которые содержат текст аналогичный тот, который в законе. То есть в этом вообще нет смысла никакого. Там и так та же норма и указана. То есть была просто задача максимально заблокировать, взять себе время для политического пиара. То есть, ну, по моим подсчетам, это может занять от нескольких недель до нескольких месяцев, я думаю. Но мы в любом случае реформу примем. Согласно регламенту, так как это предусмотрено, каждому народному депутату будет предоставлено слово, он сможет озвучить свою позицию. И мы в целом примем законопроект. Ну, то есть по регламенту это может затянуться на месяц, на 2. А да, почему здесь не работает турборежим? Может, есть какие-то другие варианты у вас? Турборежим, он предусматривает в первую очередь законность. То есть то, что мы быстро принимали нормативные акты и законопроекты, которые готовили во время избирательных процессов, это не значит, что мы нарушали регламент. То есть мы шли всегда четко по регламенту. В данном случае регламент говорит о том, что каждый субъект законодательной инициативы, который подал правку, он имеет право на выступление, вставление своей правки. Он может требовать, чтобы по его правке происходило голосование. То есть сколько народных депутатов воспользуются, а сколько не воспользуются этим правом, мы не можем спрогнозировать в данном случае. То есть мы в любом случае будем голосовать по всем правкам, на которых будут настаивать. Давать слово, мы ничего права ограничивать не собираемся, но вся Украина должна понимать, что в это время мы, во-первых, теряем колоссальное количество денег на оплату зарплат народных депутатов, помощников, содержание помещений. И в это время у нас стоит сейчас следующими законопроектами закон о чернобыльцах, закон о бесплатных медикаментах,
мы должны внести изменения в бюджет для того, чтобы выплатить несколько десятков миллионов, которые были обещаны. То есть мы об этом должны говорить все-таки в обществе. И те народные депутаты, которые пытаются получить себе дополнительные политические баллы на данной ситуации, они должны в первую очередь задуматься об этом. Александр, а какие недостатки нынешнего законопроекта об открытии рынка земли вы бы отметили? Я бы не говорил, что там есть недостатки. Изначально, конечно, недостатков было много. Но после того, как были проведены консультации с фермерами, с боевиками, с субъектами рынка аграрного сектора, были учтены все предложения. Я бы сказал, что это довольно хороший рамочный закон. В нем не предусмотрено ничего страшного, кроме того, что теперь каждый гражданин Украины сможет владеть и распоряжаться своим имуществом, так как это написано в суде по правам человека. А уже договорились о концентрации земли в одних руках? Сколько будет? Концентрация это будет, как предусмотрел профильный комитет, 10 тысяч гектаров для одного лица. Но здесь не может быть никаких манипуляций, потому что мы предусмотрели, что даже если связанные лица, то если юридическое лицо покупает землю, а физическое лицо это уже является собственником, то считается по количеству, которое может концентрировать одно лицо. То есть не может такого быть, что у нас 2 человека зарегистрировали 10 компаний, они купили потом какие-то схемы, и нотариус даже не сможет провести такую операцию. Ну, понятно. Спасибо большое. Александр Качура, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», был с нами на прямой связи по телефону. Светлана, какова перспектива принятия закона о рынке земли? Как вам видится вся эта эпопея? Ну, як колишній депутат, я хочу сказати, що, очевидно, це дуже дороге задоволення, таке затягування роботи і просто перетворення парламенту в спам. Я абсолютно погоджуюся з колегою, що є досить багато законів, які сьогодні потребують ухвалення, і тому мені шкода багатьох людей, які чекають на нормальні закони, які мали б бути ухвалені, поки затягується ця робота. З точки зору перспективи, наскільки я це бачу, на сьогодні є та більшість в парламенті, яка готова підтримати закон. Але, звичайно, слово за Верховною Радою, і ми чекаємо на результат. Можу сказати свою особисту точку зору. Я, ще будучи в парламенті, відстоювала відкриття ринку землі. Один єдиний факт, що за останні роки померло близько 2 мільйонів людей, які були власниками паями, які так ніколи і не скористалися своїм правом продати землю. І повірте, це здебільшого були люди найбільш вразливих верств населення, найбідніші люди фактично в країні. Я сама з Черкаської області, з міста Жашкова, і це сільський регіон. Я там балотувалася влітку, програла, але тим не менше. Унікальна можливість подивитися, як живе країна, чим живе країна, подивитися, що таке сьогодні земля, хто нею користується. Можу вас запевнити, що люди, а це близько 15 мільйонів людей, сьогодні живуть в сільській місцевості в Україні. Так от, ці українці, які є власниками однієї з найбагатших земель у світі, це одні з найбідніших людей в Европе. Светлана, давайте сейчас подключим к нашей беседе Ирину Фрис, народную депутатку Украины, фракция «Европейская солидарность», которая с нами на прямой связи по телефону. Ирина, витаю вас. Витаю. Витаем. Ирина, только что разговаривали с вашим коллегой из «Слуги народа» Александром Качурой, который говорит, что если будет идти все по регламенту, то для рассмотрения поправок будет занято примерно 2 месяца. Если, конечно же, будет все по регламенту. Как вам видится эта история? 2 месяца для поправок – это ни много, ни мало? Ну, по-перше, я хотіла б розпочати з того, що фракція «Європейська солідарність», так само як і партія «Європейська солідарність», виступає за ринок землі, але він має бути цивілізованим і з адекватними правилами та запобіжниками, які будуть зрозумілі для українців. Це перше. Що стосується другого, наявності правок, наявності так званого спаму, яким намагаються представити розгляд змін до Земельного кодексу, я хочу наголосити, що кожен депутат є суб'єктом законодавчої ініціативи, і він має право вносити відповідно правки до цього законопроекту або до будь-якого іншого з огляду на необхідність врегулювання цього найважливішого питання для кожного українця в такий спосіб, який потребує його виборець. Відповідно, говорити про те, що ми затягуємо або що парламент затягує, що правок забагато. Я хочу нагадати, що до Виборчого кодексу було 6 тисяч правок і нічого ми розглянули. Тому що коли мова йде не просто про закон, а про кодекс, а сьогодні ми говоримо про
земельний кодекс, який буде стосуватися кожного українця, то варто витратити стільки часу, скільки буде на це потрібно, для того, щоб бажано ухвалити якісний законопроект, який буде дозволяти розвиватися і фермерському господарству, і українському сільськогосподарському господарству на нормальних, доступных правилах. Ну а скажите, а как это возможно реализовать, если у нас в Верховной Раде Украины монобольшинство, и если нет желания у «Слуги народа», допустим, голосовать за ту или иную поправку, то ее просто не примут? Значить, ситуація буде розвиватися наступним чином. Якщо представники монобільшості не хочуть приймати, а я хочу наголосити, що правки, які подала Європейська солідарність, не були враховані жодна з них. Відповідним чином, так само як і, здається, Батьківщини, відповідним чином ми маємо те, що маємо. Ми маємо пройти цю процедуру для того, щоб аргументувати нашим виборцям свою позицію і довести, що ринок землі має бути відкритий і встановлений згідно європейських демократичних норм і цивілізованих правил. А что будет делать Европейская солидарность в случае, если вот на протяжении 2 месяцев не будут приняты те правки, которые должны быть приняты с вашей точки зрения, и «Слуга народа» проголосует все-таки за закон об открытии рынка земли? Говорят, он сейчас в таком сыром виде. Вот что дальше? Что будете делать? Він є абсолютно сирим, там не встановлена мінімальна ціна за землю. Як вимагала Європейська солідарність, щоб мінімальна ціна була на рівні еквівалента 2-3 тисячі доларів за гектар. Там немає захисту українського фермера. Там не встановлено відповідно обмеження для придбання української сільськогосподарської землі для громадян країни-агресора. Зараз я говорю про Російську Федерацію. Якщо все це не буде враховано, то я буду зараз говорити не за всю Європейську солідарність, а за себе. Я не буду голосувати за такий волюнтаристський законопроект про ринок землі. Спасибо большое. Ирина Фрис, народный депутат Украины от фракции «Европейская солидарность», была с нами на прямой связи по телефону. Светлана, считаете ли вы вот нынешний законопроект об открытии рынка земли сырым, как сказала сейчас Ирина Фрис? Насправді зараз іде друге читання, і ми бачимо, що там дуже багато поправок. Все буде залежати від того, які поправки будуть ухвалені, які не будуть ухвалені. Зараз не можу дати оцінку. Єдине, що по агресору, наскільки я розумію, існує норма повна заборона володіння землі громадянами іноземних держав. Сюди автоматично потрапляють наш агресор, слава Богу. Тому в цьому контексті, напевно, це не дуже коректна інформація. Ну там единственная там поправка есть в законопроекте, и следующая поправка: иностранцы и компании, имеющие среди учредителей иностранцев, получат право покупать украинские земли только в случае, если на это дано согласие народа Украины, то есть речь идет о референдуме. Ви абсолютно праві, але це означає, що будь-хто може тільки після референдуму визначати. Я думаю, що доцільно, безумовно, хоча ви праві, до референдуму, напевно, є сенс в правці про російську агресію. Єдине, що там є так само правка про компанії, фізособи, на яких розповсюджені санкції, конкретно, так? Тобто в даному випадку конкретно йдеться про росіян і російські компанії, які сприяли там анексії Криму і так далі. В цьому контексте иснует правка. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме, к парламентской ассамблее Совета Европы. Ведь глава украинской делегации в ПАСЕ Елизавета Ясько выступила в Верховной Раде Украины недавно и рассказала об итогах зимней сессии в ассамблее. Давайте ее послушаем. Українська делегація в ПАРЄ, яка складається з представників всіх фракцій, пройшла бойове хрещення і ввійшла в 4 політичні групи, взяла участь у всіх пленарних засіданнях та розпочала роботу в комітетах. Українська делегація єдиним фронтом стояла за кожну правку, адже кожна правка і резолюція для нас є дуже важливою для України. Як результат нашої роботи, по-перше, ПАРЄ в моніторинговому звіті офіційно визнала Росію стороною Мінських домовленостей та поставила вимогу припинити військову агресію проти України. Також в доповіді було зазначено про питання дотримання політики невизнання анексії Криму. По-друге, ми маємо певні результати в роботі коаліції Baltic+.
ми злагоджено і консолідовано голосували разом та вирішували ряд питань. Також ми разом підписали декларацію про вимогу Російської Федерації виконувати рішення рекомендації, ухвалені ПАРЄ. До декларації також приєднались представники країн зі Словакії, від Словаччини, Великої Британії, Польщі, Ісландії. Светлана, вы были членом украинской делегации в парламентской ассамблее при каденции Порошенко. Вот как вы сегодня оцениваете нынешний состав нашей делегации? Понятно, вот когда прошлая делегация действительно добилась больших успехов, рассчитываете ли вы на то, что нынешняя делегация украинская в ПАСЕ продолжит успехи предыдущей? Ну, мені хотілося б в це вірити, і я їм щиро цього бажаю. Мені здається, що некоректно оцінювати особистостей, коректно оцінювати їхні результати. Давайте за справами судити людей. Звичайно, величезним розчаруванням для України є те, що російська делегація повернулася на майданчик парламентської асамблеї Ради Європи всупереч тих санкцій, які ухвалювала всі європейські країни, так? Але це не програш, не можна говорити, що це програш там нинішньої делегації. Зрозуміло, що ці процеси почалися ще за нашої каденції. Дуже багато європейських друзів, я зараз в лапках кажу, які насправді знівелювали всі ті голосування за резолюції, під якою голосували, до речі, за які голосували сотні депутатів із 47 країн, які підтримали тоді ці резолюції. І це нове ставлення, таке потепління в Раді Європи серед парламентської асамблеї Ради Європи, де країни відчувають, що вони хотіли би більше товаришувати, більше мати діалогу з Російською Федерацією. Тому ми маємо таке розчарування. Але тепер перед завданням, перед нашою делегацією на майбутнє стоїть це бути важливим голосом і боротися за інтереси в країни в всіх тих документах, в резолюціях, які будуть розглядатися на майданчику парламентской ассамблеи. Светлана, а вот говоря о победе или о поражении в ПАСЕ на этой зимней сессии, вы знаете, вот многие эксперты, политологи, да, говорят о том, что вот такой результат, возвращение полномочий Российской Федерации, там, избрание Толстого вице-президентом и так далее, это результат нашей провальной внешней политики и неподготовленности украинской делегации к этой сессии. Вот как нужно было тогда готовиться? Как вы готовились? Перед сессией общались ли с европарламентариями? Вели ли какие-то переговоры по поводу тех или иных голосований? Что должны были сделать наши делегаты? Ну, я абсолютно не погоджуся з такою оцінкою насамперед. Я так щиро не вважаю. І я поясню чому. Тому що Росія витрачає дуже багато коштів для того, щоб, по-перше, реально купувати голоси, вибачте за такий прямий термін. Вони активно працюють через бізнес, через лобістів, через піар-агенції, через журналістів, через кредитні різні лінії. Ми бачили не один скандал за останні 2 роки. Згадайте, наприклад, як в Австрії одна з партій фінансувалася теоретично якимись там кредитами з Росії, як в Франції розслідують там російський слід, там в Греції розслідують російські гроші і так далі, в багатьох країнах. Тому зрозуміло, що ці країни, різні уряди в самій Європі, є ті, яким хочеться назад повернутися до дружби з Путіним, до дружби з Росією. Зрозуміло чому. Вони через санкції втрачають гроші, їхній бізнес втрачає гроші. Для них Україна – це щось дуже далеке, що вони не відчувають. Вони не відчувають цієї війни, розумієте? І тому ми маємо такий наслідок активної роботи російських грошей, російського лобі і історичної, якщо хочете, контексту співпраці цих країн. Більше того, ви знаєте так само, що за останні 5 років теж зіпсувалася якість європейського лідерства. Ми бачимо, що дуже багато популістів, а також ультраправих і ультралівих повигравали вибори в європейських країнах. І це, звичайно, шкодить нашим державним інтересам і нашим позиціям в Європі. Тому можемо говорити, що така от, розумієте, система координат, в якій доводиться сьогодні працювати українським делегаціям, не тільки в парламентській асамблеї Ради Європи, але й в інших, в ОБСЄ, інші майданчики, Організації Об'єднаних Націй, ми так само бачимо, з якими проблемами ми зіштовхуємося. Щодо наших дипломатів, можу сказати, навпаки, за останніх 5 років якість нашої дипломатії виросла в рази, якщо хочете.
Раніше, наприклад, делегації там не знали англійської мови, ми їх називали політичними туристами. Вони їздили туди для того, щоб проголосувати під копірку російських делегацій дуже часто. Сьогодні так не є. Але очевидно, що перед нами стоять такі от виклики цивілізаційні, історичні, и с ними треба працювати. Но в этот раз мы столкнулись с другой историей. Одна из представителей украинской делегации в ПАСЕ, Юлия Льовочкина, голосовала за возвращение полномочий Российской Федерации. Ви знаєте, я пам'ятаю її роботи і в попередньому скликанні, в попередньому ПАРЄ. Вона дуже часто голосувала і працювала всупереч позиції, об'єднаній позиції всієї української делегації. Тому мене це абсолютно не здивувало. Что-то можно с этим сделать, как-то бороться? Я понимаю, что там по регламенту, да, из разных фракций должны представлять интересы Украины в ПАСЕ и так далее, но разве в ПАСЕ мы не команда? Мы ведь в ПАСЕ не Верховную Раду представляем, а украинские интересы, нет? Це особиста відповідальність, і це питання до українських виборців в даному випадку, а навіть не до Парламентської асамблеї Ради Європи. Кого ми обираємо в парламент? Да. Це питання до українських людей, до українського суспільства. Чи можна з цим щось зробити, там, з точки зору статуту, якихось правил? Ні, не можна. Більше того, статут Ради Європи чітко вповноважує, що українська делегація повинна складатися законно, тобто в обов'язковому порядку з усіх представників, з усіх партій, які зайшли в парламент. І якщо з якоїсь причини українську делегацію ми там не візьмемо представника опозиційного блоку, то таким чином українська делегація може взагалі втратити мандат і можливість бути представленою в ПАРЄ. Также Украина стала единственным государством в Совете Европы, которое проголосовало против новой санкционной процедуры, которая фактически позволяет России избежать наказания за агрессию против другого государства. Україна виявилась єдиною державою, яка проголосувала проти. Росія та ще декілька держав утрималися. Натомість усі або майже усі ті, кого прийнято зараховувати до друзів нашої держави, підтримали новий санкційний механізм. Ну вот даже Грузия, которая пострадала от агрессии Российской Федерации, голосовала за вот этого нового санкционного механизма. Мир сошел с ума? Что происходит? Ви праві, новий санкційний механізм взагалі не дозволить накладати санкції фактично на будь-які країни. Це перекреслення, це множення на нуль будь-яких санкцій, а значить, це означає, що в принципі будь-яка країна, яка порушила статут створення Ради Європи, може собі спокійно порушувати його, і її не виженуть з парламентської асамблеї, її не позбавлять права голосу і так далі. Ну там как минимум через 3 органа это все должно рассматриваться, а это, естественно, занимает огромное количество времени. Ну і окрім іншого, там певна є кількість голосів, якими має бути проголосовано, і складно віриться, що парламентська асамблея Ради Європи досягне співпадіння цих голосів. Какая у Украины должна быть дальнейшая стратегия в парламентской ассамблее? Как вам видится будущая наша работа там? Має бути войовничою меншістю. Це популярний термін зараз в Україні, і, на жаль, ми такою маємо залишатися сьогодні в Раді Європи. Бути надзвичайно проактивними не тільки в питаннях, які стосуються України, і анексії Криму, і війни на Донбасі, але й в інших питаннях. Таким чином, щоб ми сприяли, наприклад, позитивному вирішенню якихось проблем, які існують в Раді Європи, і навпаки стояли на позиціях протистоянню там, де Росія посилює свои интересы и свои позиции. Продолжая тему Европы, хотелось бы еще обсудить несколько заявлений посла Франции Этьен де Понсена, который сказал, что изоляция и дистанция были проигрышной стратегией в отношениях с Российской Федерацией. Также он заявил, что с Кремлем нужно вести диалог. Давайте послушаем посла. Ситуація, в якій ми не розмовляли з росіянами, в якій ми піддавали їх ізоляції чи тримали від них дистанцію, це все не було доброю тактикою та стратегією. Головним чином тому, що не давало хороших результатів. Роками не збирався нормандський саміт, не було жодного прогресу. Росія є великим партнером, в неї є військова сила, а також економічні потужності. У нас є економічні інтереси в Росії, як і в Україні. Тому ставити Росію в кут, наче учня в шкільному класі, немає сенсу. Потрібно з ними вести діалог.
Но разве Россия была в изоляции? Ну, по-перше, я хочу сказати, що це Росія ставить в кут увесь цивілізований демократичний західний світ. І ми, на жаль, такими заявами сприяємо тому, що Росія може собі це дозволити і їй сходить це з рук. Ми це бачимо через втручання чисельні у вибори, через порушення там тих же авіаційних просторів різних країн, через війни, які вона починає в нашому регіоні, які вона підживлює, продовжує підживлювати і так далі. Більше того, я хочу сказати, що історія, напевно, заперечила би пану послу Франції, яким чином? У 2008 році, коли Росія напала на Грузію, увесь світ закрив на це очі і продовжував діалог з Росією. Більше того, Сполучені Штати Америки навіть започаткували такий процес, який називався тоді «Ресет» – перезавантаження в 2011 році. Це була добра воля Обами покращити відносини з Путіном. Ми бачимо, до чого це призвело. Це призвело до чергової війни, до чергової агресії в Україні, в центрі Європи. Це призвело до того, що Росія сьогодні має свою руку, тримає свою руку на пульсі в цілій низці міжнародних конфліктів і на Близькому Сході, і в Сирії, і в Венесуелі, і на Балканах. И даже после этого они говорят, что нужно вести диалог. Саме про це я кажу, що історія би заперечила панові послові, тому що ми бачимо, що за той діалог, який ми почали продовжувати після 2008 року, коли було зрозуміло, що Росія – це державний тероризм, вона імплементовує, втілює політику державного тероризму, це призвело до того, що світ сьогодні відповідає на численну кількість викликів, на які в нас насправді і немає відповідей. Тому Росія розуміє лише силу, і Україна найбільше переконалася в цьому. Давайте к следующей не менее важной теме для нас. Вопрос создания национальной территориальной автономии крымско-татарского народа в составе Украины необходимо рассматривать, но его стоит вынести на публичный дискурс. Об этом заявил постоянный представитель президента Украины в Крыму Антон Кориневич в интервью изданию «Укринформ». Предлагаю его послушать. Ми готові працювати з кримсько-татарськими представницькими органами щодо автономії, готові працювати над цим питанням з органами державної влади. Але це питання потребує публічного дискурсу і спілкування з кримчанами про це. Я часто про це говорю, коли йдеться і про Крим, і про Донбас, бо ми ж працюємо в робочій групі з реінтеграції тимчасово окупованих територій Комісії з питань правової реформи. У жодному разі не можна допустити, щоб те, що придумають і пишуть в Києві, не було сприйнято тими людьми, які є реципієнтами. Тому я за те, щоб рухатись в цьому напрямку, обговорювати це питання, але щоб включати в ці дискусії громадськість тут, органи державної влади тут і людей, які проживають на тимчасово окупованій території. Ксенофобия к крымским татарам, как известно, широко распространена среди крымского населения. Понятно, что если выносить этот вопрос на общий дискурс, они будут голосовать против крымских татар, как против и Украины. Вот вам не кажется такое заявление Кориневича сверхциничным? Ну, я не думаю, що він мав на увазі дискурс в самому Криму між тими росіянами. Среди крымчан, он сказал. Можливо, він мав на увазі серед кримських татар? Ні, серед кримчан, от цитата, я цитирую його. Гаразд. Я думаю, що це його помилка, безумовно. І він, з логіки його заяви, я так розумію, що він мав на увазі серед, в тому числі, кримсько-татарського народу, для того, щоб народ мав право визначитися і в Конституції, і в законі, який розробляється, мав право сказати, власне, як він бачить свою долю. Я вам можу особисту точку зору сказати. Я вважаю, що розроблення цієї автономії – це є інвестиція в нашу успішну боротьбу за повернення Криму до України і за нашу територіальну цілісність. Я вважаю, що такий сигнал кримським татарам обов'язково він повинен бути. Друге, я підтримувала ті напрацювання, які очолював пан Чубаров і пан Джемілєв в конституційній групі, яка працювала ще при попередньому президентові, і той закон, який вони напрацювали, зміни до Конституції. Водночас, хочу сказати, що такі зміни на сьогоднішній день
вони точно не були популярні навіть серед найпрогресивніших депутатів в колишньому скликанні. І для мене це свідчить про те, що дискусія в суспільстві однозначно повинна бути, щоб Україна вся, не тільки кримські татари, але й українці, сприймали це як належну частину взагалі державотворення і розуміння того, що даючи право на самовизначення, на таку автономію кримським татарам, ми навпаки посилюємо їхню боротьбу за існування на території України, в кордонах українських. Спасибо за позицию. И еще одна новость. 3 мая, возможно, вам известно, состоится мирный марш на Крым. В эфире телеканала АТР экс-представитель Украины в политической подгруппе ТКГ Роман Бессмертный заявил, что эту инициативу поддерживает. Давайте его послушаем. Ініціатива дуже добра. Я не можу сказати, що я про неї не знав. Якщо вона вдасться в такому форматі, де будуть брати участь представники ООН, ОБСЄ, Європейського Союзу і так далі, це дуже хороша річ. Над нею просто треба посидіти і подумати технологічно. Але ця річ при нинішній такій позиції Кореневича і Зеленського – це більше проблема для Зеленського, ніж проблема для Кремля. Буквально 30-40 секунд до завершения нашего эфира. Поддерживаете ли вы инициативу Меджлиса и пойдете ли на марш? Безумовно, підтримую. Чи піду, маю глянути в свій графік, ще не знаю, що буде 3 травня, але публічно всіляко підтримую обов'язково. Светлана Залищук, народный депутат Украины 8-го созыва, а также штатный советник премьер-министра Украины Алексея Гончарука по вопросам внешней политики была гостем нашей студии. Дуже дякую вам. А я вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости Заман. Смотрите, не переключайтесь. Кошкин.